Вітаю усіх, з вами Люда Вишневий Цвіт, і я до вас з'являюся в цьому такому швидкому та незапланованому відео, щоб пояснити, куди я зникла і чому, можливо, найближчим часом ще не буде відео. І також, і це найважливіше, попросити вас долучитися до одного збору. По-перше, розкажу, чому мене не було на каналі. Останні місяці були такими трохи нервовими і багатими на різні медичні пригоди. По-перше, я собі прошила палець на вишивальній машині, загнала туди голку і ходила з такою байдою на руках, але слава Богу, з пальцем все класно зажило і швидко пройшло. Пощастило, будемо вважати. А потім я застудила лицевий нерв. Хто не знає, це дуже така неприємна хвороба, яка мене втрапляється вже вдруге в житті. Перший раз це було ще в школі, коли половину обличчя паралізує. І я через це все потрапила в лікарню, 2 тижні там пролежала, і зараз теж ще проходжу лікування і проходжу різні процедури. Як ви бачите, з обличчям уже все краще, але до кінця симетричні ще не відновилися. М'язи ще не відновилися, тому так я вже можу говорити, їсти і навіть усміхатися. Але ще така довга реабілітація попереду, тому, звісно, що я не могла знімати відео. І зараз теж мені ще не зовсім це комфортно. Але попри всю неприємність ситуації, скажу, що я помітила просто шалену різницю між тим, як я лежала в лікарні 18 років тому, і що було зараз. Так, я розумію, що це було в маленькому районному центрі, а зараз це було в Києві. Але, направду, настільки було люди не ставлені, настільки я вдячна цим всім лікарям, настільки я просто була задоволена цим всім лікуванням. Якби в той момент так не було ще певних таких трагічних подій в нашій родині, то я б сказала, що це був дуже комфортний час. Загалом я нарешті мала відпустку за 2 роки, я нарешті відпочила, я весь цей час просто лежала і читала книги. Я дуже багато книжок прочитала, я маю про що вам розповісти, але знову ж таки будемо чекати трішечки сприятливішого часу, тому прям я дуже задоволена нашою тепер медичною системою, чи принаймні мені дуже пощастило на хороших лікарів, на хорошу лікарню. Я туди потрапила по швидкій, тому що в мене вже дуже було все погано з лицем і всякі там ще підозри на інші штуки, які, на щастя, не підтвердилися. Тому, в принципі, я лежала, отримувала безкоштовно все лікування, люди не ставлення, мене годували. Коротше, все було класно. Тому я потрішечки видужую і потрішечки планую до вас повертатися, тому що дуже хочу розповісти про свій вішлист до книжкового арсеналу, на який я таки попри все збираюся, тому надіюся, що з кимось з вас ми там побачимося. Ну і тепер переходимо до мети, так, зйомки цього відео. Я долучилася до великого командного збору від Бавовна Хелп. Це така організація, яка займається тим, що організовує благодійні лекції. Так, ви отримуєте класну лекцію від класного спікера на якусь цікаву тему, а всі виручені кошти за це йдуть на допомогу ЗСУ. Вони мені дуже подобаються, і зараз вони роблять такий великий збір на 1 600 000, де збирають на 60 FPV-бомберів, які підуть на Лиманський та Запорізький напрямок. Це офіційний збір з документами, з всіма підтвердженнями. Я залишу вам посилання на їхні дописи в інфобоксі, на всю таку детальну інформацію. І я теж долучилася до цього збору своєю такою невеличкою сумою. Треба зібрати 15 000. Зараз мені не вистачає лише ще тільки 3. Так, 3 000 треба зібрати. Тому я дуже вас прошу долучитися. І за ваші донати я підготувала декілька подарунків. По-перше, за кожен внесок 50 гривень ви отримуєте квиточок і берете участь в розіграші цих 2 прекрасних книжок. Це двотомник листування Агатангела Кримського. Я вам про нього розказувала. Це насправді просто унікальні тексти. По-перше, вони розкривають особистість самого Кримського. Дуже складну, дуже тендітну, дуже мудру, дуже суперечливу десь навіть. Ну, ви знаєте, я в Кримського просто закохана, тому я вам дуже це раджу. І також це дуже багато говорить про той час, про інших діячів, про Українську академію наук, про репресії, які вже починалися в 30-х. Це дуже добре зроблені книжки, і вони продаються лише в одній книгарні в Києві. І враховуючи, що ці книжки виходили ще в 2005 році, їхній тираж 500 примірників, тому вони скоро закінчаться, так? І я спеціально купила ці
ці два томи, щоб комусь з вас подарувати. І якщо от ви донатите там 50-100 гривень і так далі, ви можете взяти участь в розіграші цих книжок. Про умови я розкажу далі. І також за донат від 200 гривень я хочу вам подарувати свій гайд про те, як читати поезію. Я його робила для одного книжкового клубу. І ви знаєте, що я дуже люблю поезію, і вже 2 роки просто от регулярно її читаю. Ну, я і до того читала, так, але 2 роки це от буквально кожного дня. І я за цей весь час назбирала трішки такого досвіду, так, і навіть думаю, надіюся, такого певного розуміння. І я вирішила цим досвідом поділитися з іншими. Це не щось таке, не знаю, глибоке літературознавче, це швидше поради про те, як полюбити поезію, як почати її читати, з чого почати її читати. І таке, знаєте, собі орієнтування трішечки в тому, що є класного в нашій українській поезії. В цьому гайді ви знайдете трішечки про саму поезію, також дуже багато порад про те, як почати її читати. Вони основані, знову ж таки, і на моєму особистому досвіді, і на порадах інших дослідників. Також є поради про те, як навчитися розуміти поезію. І далі є така собі поетична мапа 20-го століття. Там є 12 імен українських поетів та поеток. Про кожного з них я коротко розказую. Я вказую їхні головні поетичні тексти, або ті, які мені особливо подобаються, які я раджу вам прочитати. І також до кожного з них підібрано ще 3 імені, теж поетів або ж поеток, які або писали в один час, або в схожому стилі, або належали до одного там літературного угрупування, або ж вони надихалися цим поетом, так, і це таке собі продовження їхньої праці. Тому ви справді можете по-різному гуляти цим гайдом, по-різному читати цих поетів. Якщо вам, не знаю, там сподобається хтось один, почитати інших, так, яких я раджу. І також в кінці є ще декілька цікавих посилань на статті про поезію. І є велетенський плейлист пісень, які написані на слова українських поетів. Там майже 200 пісень, і я збираюся його ще далі поповнювати, тому це теж такі поезії, які пісні, так, які я особливо люблю, або просто вони класні. Тому я надіюся, що цей гайд буде для вас корисним, і мені просто хочеться якось подякувати вам за ваші донати. Так як в мене до вчорашнього дня був лише приват, то я збирала ці донати на конверт від Приватбанку, але багатьом це незручно, тому вчора я здалася, завела монобанк, завела банку в цьому монобанку. І в інфобоксі буде посилання на конверт Приватбанку. Там буде номер цього конверту, якщо вам зручніше поповнювати по номеру. Там буде банка від монобанку, а вона має мету лише 3 тисячі, так як і треба ще дозбирати до цього збору. І якщо ви донатите через монобанку, якщо ви там робите донат від 200 гривень, вам теоретично, я так налаштувала, має одразу прийти посилання на гайд. Якщо раптом ні, то ви пишіть мені в директ, в телеграм, в інстаграм, на пошту, теж все залишу в інфобоксі. І я вам надішлю всі ці посилання. Також там буде мій PayPal. Є всі можливості донатити, просто, будь ласка, це зробіть. Не хочете подарунків, будь ласка, киньте 5, 10, 20 гривень. Якщо ми не збираємо більше, це буде тільки плюс, тому що зараз запитів є шалено багато. Ви знаєте, що відбувається на Харківщині, на всіх інших так напрямках. Дуже активно зараз на фронті, дуже неприємно. Тому я дуже прошу вас це зробити. І дрони теж, ви знаєте, вони надзвичайно зараз важливі, коли не вистачає артилерії, коли вистачає якогось іншого озброєння. Дрони справді допомагають нашій армії, і для мене зараз будь-які збори на дрони є особливо важливими, тому що 2 тижні тому від російського дрону загинув мій дядько, і тепер будь-яке долучення до таких зборів я сприймаю як особисту помсту. Тому в наших військових дронів має бути дуже багато, набагато більше, ніж в наших ворогів. Тому, будь ласка, долучайтеся, і якщо ви хочете ці книжки листування, так, Гатангела Кримського, то теж, будь ласка, донатьте 50, 100 чи більше гривень на банку або ж на конверт, і напишіть мені, будь ласка, десь в директ, що ви хочете взяти участь, щоб я вам дала номерочок. Дякую вам, що
подивилися це відео. Дякую вам за ваші донати. Я вірю, що вони будуть. Мені буде дуже приємно, якщо ви приєднаєтеся, якщо ви захочете отримати мій гайд або ж ці книжки. Ну і дякую, що, я надіюся, ви чекаєте моїх відео. Я теж дуже хочу їх знімати. Настрій є, але здоров'я поки що не дозволяє, тому що я ж кажу, і говорити ще трішки важко. І все-таки після цього всього лікування від цих всіх таблеток дуже втомлююся і почуваю себе поганенько. Я надіюся, що у вас все краще, що ви здорові, що ви в безпеці. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і надіюся, що до зустрічі в наступних відео. Бувайте!